Всім вітання. Продовжуємо огляд моїх моделек старих. Так, назва ВАЗ-2102, номерна А11 моделька. Зелений колір. Гарна моделька. З них відкривається капот. Так, відчиняється. Ось така моделька. І перша Жигуль, перший ВАЗ-2101, модель А9. Такий також відкривається капот. І багажник. Я пам'ятаю, бачив, ще колись в універмазі продавали перший Жигуль, такий версія ГАЇ. Жовтий з синьою полоскою, з мигалками був. Але тоді в мене не вистачило грошей, щоб її купити. І потім я дуже жалів, що десь не позичив гроші, не купив, бо зараз би було добре її мати. Так, наступна моделька. У вас 469, номерна, модель А34. Мені також подобається, гарно тут все відкривається, там знімається. Капот відкривається, мотор видно. Ось такий. Тут тент можна зняти. Я зробив, бачите. Відчиняються двері. І ці двері. Відкидається запаска і впускається борт задній. Бачите, як воно робиться. Ще можна зняти переднє скло. Знімається. Ось така виходить моделька. Так, збираємо її. От. Тент. І все, маємо готову машинку. Ось такий гарний УАЗик. І ще у вас 452, модель А41, номерна також. Все металева, важка така. Тут також відчиняється ця дверка задня і передня. Дверка відчиняється. Також тут відчиняється. Видно там кермо всередині. Салон, сидіння, всередині. Така моделька. Так, РАВ-2203, модель А18, також номерна. Відчиняються передні двері. Пасажирські двері. І
І багажник відчиняється. Ось така моделька. Ще я рав 977. Латвія. Ну, це вже не номерна, це Ленінград робив, здається. Вона така не дуже якісна, вже в мене тут навіть фарба чуть-чуть злізла, кусочок, треба буде її колись підфарбувати при можливості. Також відчиняються двері передні. Вона менш якісно зроблена. Двері відчиняються і ззаду багажник. Такий у нас. Так, чайка ГАЗ-13, модель номер А15, номер моделі. Така чайка. Відчиняються всі двері, 4. Всі 4 дверки. Цю машину можна розібрати повністю, я вже її розбирав, збирав декілька разів. Це всі цей молдинг, всі ці полосочки, все знімається. І відкривається багажник. Ось. Також дві Волги, 24.01, 24.02, обидві мене сині, відкриваються всі дверки 4, капот, багажник, мене імітацію двигуна. Запасне колесо є багажнику. Ось такі модельки. 24.02. Відкривається багажник. Ось такі модельки. До зустрічі, будемо продовжувати вантажні автомобілі, наступне відео. До зустрічі.